Це великий день для нас, ми маємо дітям своїм показувати, розказувати. Ми зранку були в церкві, ми панахіду відправляли за наших героїв, прийшли сюди. Я прийшла до сина, Слубака Максима. Він загинув у нас в Маріуполі, в Азовсталі. Загинув майором, разведчиком, пограничником. Я думаю, що це дуже сильно важливо пам'ятати наших дітей, чоловіків. Тяжко мені говорити. Ми тут живі, завдячуючи їм. Ми тут виховуємо своїх діток, щоб їм було краще майбутнє. І хочеться так, щоб скоріше закінчилася ця клята війна. Хай з Богом спочивають, світла пам'ять. Ви знаєте, є сім'ї, кого це торкнулося трошки більше. Нашу сім'ю це торкнулося дуже близько, бо загинув мій брат рідний. Він був для мене дуже дорогою цінною людиною. Він був дійсно героєм за життя і віддав своє життя за нас всіх, за наше світле майбутнє, за своїх племінників, за своїх похресників, за своїх батьків, щоб ми мали сьогодні, мали завтра. Сина у розпачі плаче, сина все чекає.